Юрій Іщук подав на бюджет участі проект «Дитяча 3D-лабораторія». Разом із командою планує створити для учнів франківських шкіл осередок безкоштовного навчання 3D-технологія. Базуватиметься лабораторія у міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Тобто роз'яснення і потім практичні завдання, де діти самі зможуть відтворювати ті речі, які вони захочуть. Буде починатися з самого простішого конструювання, тобто навіть вирізання отвора в кубі, потім його роздрукувати. І поступовий перехід до більш складних деталей, знімання розмірів. Щоб поширити знання про 3D-технології у школах Франківська, у лабораторії навчатимуть і вчителів. Сума проекту – 100 тисяч гривень. Учасник проекту Олексій Трилевський розповідає, що за ці кошти команда могла б закупити нове обладнання. Два 3D-принтера, один 3D-фрезер, гравери і ще й лазерне випікання на ньому буде, плюс 3D-сканер, одна штука, 5 ноутбуків для того, щоб діти могли і моделювати, і програмувати, і використовувати ці всі програми з 3D-моделювання, 3D-друкування, 3D-сканування. Загалом на програму бюджет участі цього року подались 130 проєктів. Від сьогодні проголосувати за один із них можна на сайті програми. Результати відображатимуться у режимі реального часу. Три відсіялися, два з них знялися, тому що дублювалися школи або якісь такі речі, а за правилами у нас може від однієї школи може виграти тільки один проєкт. І також один з проєктів ми не допустили до голосування, оскільки він не підходив по наших статтях витрат. Якщо, наприклад, голосів однаково, то переграє проєкт, якого менша сума фінансування. З 3 травня віддати свій голос за один проєкт можна буде у Центрі надання адміністративних послуг та його територіальних підрозділах. Розташовані вони на вулиці Івана Павла ІІ, 4, Мазепи 185 і Галицький 124А. Голосувати можуть повнолітні особи, які мають прописку на території Івано-Франківської міської ради. Людина приходить в центр надання адміністративних послуг, використовує систему електронної черги, тобто людина не буде знати, який з адміністраторів її буде обслуговувати. Людина вибирає проголосувати за бюджет участі, їй видається талон на обслуговування, де вказується стіл, який буде приймати, і відповідно час, який її будуть приймати. Години голосування будуть відповідно до графіку роботи ЦНАПу і його територіальних підрозділів. Богдан Петель розповідає, що цього року буде можливість проголосувати у мобільному ЦНАПі. Він курсуватиме мікрорайонами Івано-Франківська. Буде визначено маршрут руху мобільного адміністратора, буде попередньо повідомлено в тому чи іншому мікрорайоні, де це буде відбуватися, і люди теж зможуть підійти до працівника центру надання адміністративних послуг, до адміністратора, який буде мати необхідне все обладнання, ноутбук, доступ до мережі інтернет, і зможуть проголосувати. Голосування як на сайті, так і в центрі надання адміністративних послуг триватиме до 20 травня включно. Василь Скрипка, Роман Булелик, Роман Кочержук, UA Карпати.